через COVID-19 ми надаємо перевагу живому діалогу, який щороку стає все більш інтенсивним та, як ми вже побачили, змістовним. 23-й саміт окреслив наші спільні здобутки і спільні позиції щодо політичної асоціації та інтеграції України у внутрішній ринок Європейського Союзу. Ми детально обговорили прогрес у імплементації угоди про асоціацію. Вона стала рушійною силою євроінтеграційних реформ і вивела на новий рівень наше двостороннє співробітництво. Його кінцева мета – повна інтеграція до Європейського Союзу. Очікую, дуже очікуємо від керівництва Європейського Союзу і держав-членів сміливості і далекоглядності. Це чіткий сигнал та бачення України як невід'ємної складової європейського простору. Надання європейської перспективи України, яка поділяє спільні з Євросоюзом цінності відповідно до статті 49 Договору про ЄС, логічний та очікувальний крок. Для досягнення цієї мети Україна наполегливо працюватиме з усіма партнерами і державами Європейського Союзу. Ми досягли вагомого прогресу з часу 22-го саміту. Через 8 років нарешті підписано угоду про спільний авіаційний простір. Я вітаю Україну і вітаю президентів і всіх членів Європейського Союзу. Це високі стандарти безпеки польотів, нові можливості для громадян і бізнесу, більша кількість рейсів та ширша географія подорожей. Починаємо розмову про оновлення митних тарифів і перегляд поглибленої та всеохоплюючої зони вільної торгівлі. Впевнений, є рух до угоди про дуже важливий для України промисловий безвіз. Вже на наступному саміті України-ЄС ми прагнемо підписати цю угоду. Також почався діалог щодо європейського зеленого курсу. Ми готові спільно з ЄС рух до кліматичної нейтральності. Вдячні, що Європейський Союз відзначили наші успіхи в боротьбі з корупцією, завершенню і розвитком судової реформи. Це наш дійсно один із безумовних пріоритетів. Запущено процес деолігархізації, яка лежить в основі корупції. Позитивну оцінку від ЄС щодо схваленого законодавства ми зафіксували сьогодні у спільній заяві. Окремо хочу подякувати Єврокомісії за виділення другого траншу макрофінансової допомоги у розмірі 600 мільйонів євро. Це доказ високої оцінки прогресу України у політичних та економічних реформах та важлива підтримка макроекономічної стабільності нашої держави. Пані та панове, я мав розмову вчора з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель та президентом Французької Республіки Еммануелем Макроном. І однією з ключових тем саміту була координація кроків України та ЄС для досягнення миру на сході нашої держави. Разом з ЄС ми єдині в тому, що відповідальність за відсутність прогресу у мирному врегулюванні на Донбасі повною мірою лежить на Російської Федерації, яка беззаперечно є стороною конфлікту, що буде сьогодні зафіксовано у спільній заяві. Ми вдячні за те, що Європейський Союз з року в рік продовжує обмежувальні заходи щодо Росії, але потреба у зміцненні санкційного тиску назріла давно. До санкційних списків має потрапити всі, хто брав участь в організації та проведенні виборів до Держдуми Російської Федерації у окупованому Криму, місто Севастополь і тимчасово окупованої територіях України на Донбасі. Без уваги не мають лишитися системні порушення прав людини на тимчасово окупованому півострові Крим. Важливий крок у цьому напрямі – рішення Ради ЄС щодо санкцій проти 8 представників так званої судової влади окупованого Криму. Також ми домовились подвоїти зусилля для звільнення наших полонених, 450 незаконно затриманих Росією громадян нашої держави. Україна почала впроваджувати стратегію деокупації і реінтеграції Криму. Кримська платформа стала важливим інструментом для консолідації міжнародної підтримки і досягнення
цієї мети. Я дякую Євросоюзу та державам-членам ЄС за участь в інавгураційному саміті Кримської платформи. Дуже дякую і підтримку підсумкової декларації. Це переконливе свідчення того, що ЄС стоятиме пліч-о-пліч з нами до відновлення територіальної цілісності України. Україна готова долучитися до співпраці в рамках ініціативи ЄС про визначення 2022 року роком європейської оборони, адже безпека Європи нерозривно пов'язана з безпекою і незалежністю України. Запорукою незалежності та національної суверенітету України є і енергетична безпека, завершення будівництва Північного потоку 2 відкриває перед Україною нові виклики на додачу вже до існуючих. Ми домовилися започаткувати стратегічний енергетичний діалог високого рівня між Україною та Європейським Союзом. Необхідно виробити спільне довгострокове бачення енергетичної безпеки Європи. Дорогі друзі, спільна заява, яку ми ухвалили сьогодні за результатами саміту, відображає амбітність порядку денного Україна-ЄС. Цей документ містить потужні сигнали на підтримку територіальної цілісності та незалежності України, а також інтеграції України у політичний та економічний простір Євросоюзу. Сьогодні, окрім угоди про спільний авіаційний простір, ми підписали і низку інших важливих угод, зокрема про участь України у програмах «Горизонт Європи» і «Креативна Європа». Я щиро вдячний лідерам інституцій Європейського Союзу за сьогоднішню важливу зустріч. Ціную плідну взаємодію між нами, наші регулярні контакти. Ми готові спільно рухатись далі шляхом практичних і осяжних євроінтеграційних кроків, які мають відчувати саме, перш за все, наші українські громадяни і бізнес. Ми впевнені у нашому спільному майбутньому, ми бачимо його з Європейським Союзом, а відтак в безпечній та успішній європейській родині. Ще раз дякую за цей прекрасний предметний саміт, дякую за увагу і дякую вам, дякую ще раз.